Мрію, аби спеціалісти з видавничої справи, реклами та піар-технологій розказали світові мою нову неймовірну історію, розкрили унікальні можливості та допомогли мені здійнятися в небо. Мені потрібні професійні журналісти, які допоможуть спільноті дізнаватися про мої нові досягнення в бездоганно відредагованих книгах, на радіо, телебаченні, в інтернет-виданнях та в соцмережах, на прес-конференціях та білбордах. Хочу мати унікальний бренд, оригінальні логотипи та слогани, які запам'ятаються людям на довгі роки. Мрію про репортаж першого польоту після реконструкції, який перехопить подих кожного глядача, та інтерв'ю з інженерами і пілотами, що стануть незамінними джерелами інформації про українські інновації. Прес-релізи та інформаційні повідомлення про мене мають потрапити до провідних світових медіа, аби залучити ще більше уваги до оновленого українського гіганта мрії.